Слава Ісусу Христу! В ефірі католицька програма «Скеля». В четвер церква святкувала урочистість Вознесіння Господнього. Місяць травень був досить плідний на події, серед яких призначення єпископів для Римсько-католицької церкви в Україні і фатімські урочистості у санктуарії у Кирсовичах. Саме про це ми поговоримо далі. Але на початок – огляд найважливіших подій, які відбулися в житті Вселенської церкви за минулий місяць. Під покровом Пречистої Діви Марії ми є ранковими вартовими у світі, що споглядають істинне обличчя Ісуса Спасителя та наново відкриваємо молоде та гарне обличчя церкви, яке сяє тоді, коли вона є убогою у засобах і багатою в любові. Про це говорив Папа Франциск у проповіді під час Святої Меси у Фатімському санктуарії в суботу 13 травня. На службу Божу зібралося понад півмільйона паломників з усіх країн світу. На початку євхаристійного богослужіння, що служилося в соту річницю першої появи Пресвятої Богородиці в цій місцевості, Святіший Отець проголосив святими католицької церкви двох свідків, яким вона об'явилася – блаженних Франциска та Жасінту Мардо. Como santos, os beatos Francisco Marto e Jacinta Marto. Увечері 4 травня у львівській книгарні «Є» відбулася презентація книги «Твіти з Богом» отця Мішеля Ремері. У презентації взяли участь архієпископ Маріан Бучик та видавці книжки, директор католицького медіоцентру, отець Дієго Саес Мартін і директор видавництва «Свічадо» Богдан Трояновський. Священник з Нідерландів Мішель Ремері, котрий є заступником генерального секретаря Ради єпископських конференцій Європи, розповів, яким чином виникла книга «Твіти з Богом», яка перекладена багатьма мовами і поширюється у світі. Присутні в залі духовні і світські особи могли поспілкуватися з автором та отримати автографи на придбаних книжках. В 18 травня у митрополичій Курії відбулася чергова прес-кава. Католицькі і світські журналісти мали нагоду поспілкуватися з єпископом-номінантом Едвардом Кавою, котрий розповів про своє попереднє служіння, поділився думками про церковне сьогодення та відповів на питання представників ЗМІ. Зі свого боку поцікавився поглядами журналістів на життя церкви і запевнив, що є відкритим на подальші зустрічі з ними. На завершення єпископ-номінант Едвард поблагословив присутніх журналістів. Вісімнадцятого травня на завершення академічного року у Львівській вищій духовній семінарії архієпископ М'ячеслав Мокшицький відправив святу месу в семінарійній каплиці та звернувся з проповіддю до викладачів та семінаристів. Співслужили єпископ-номінант Едвард Кава і генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик. Після спільної молитви єпископ-номінант Едвард Кава зустрівся з професорсько-викладацьким складом Львівської вищої духовної семінарії. Дванадцятого травня Папа Франциск призначив отця Едварда Каву єпископом-помічником Львівської архідіецезії. Номінацію оголосив апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджеротті під час урочистостей в Кирсовичах на Львівщині. Sua santità Papa Francesco. Святіший отець Папа Франциск ha accolto la sua richiesta, eccellenza.
прийняв ваше прохання, Преосвященіший Владико. Дівичевеве у новоюто. Щоб отримати нову допомогу. Еля кончесо ум вєскова узіляре. І уділив вам єпископа-помічника. Сува сантіта папа Франческо. Його святість папа Франциск. А номінато вєскова узіляре della Арчидіоцесі Метрополітана di Львів dei Latini. Призначив єпископом-помічником архідієцезії митрополії у Львові Римо-католицької церкви і реверендо падре Едуард Кава. Преосвященнішого отця Едварда Каву. Dell'ordine dei frati minori conventuali. Із ордену братів менших конвентуальних. Делегато dell'ordine dei frati minori conventuali per l'Ucraina. Делегата для ордену братів менших конвентуальних в Україні. E guardiano del convento di Sant'Antonio di Padova in Lviv. І гвардіана монастиря Святого Антонія з Падуї у Львові. Assegnandogli in pari tempo la sede titolare vescovile di Cilibia. Призначаючи йому водночас титулярний осідок єпископський у Цилібії. Eccolo qua, ecce homo. Ось він, ось людина. Звістка про номінацію папою Римським Франциском мене на єпископа-помічника Львівської архідіоцезії застала мене в санктуарії Матері Божої Фатімської в Крисовичах. Ну, місце таке дуже символічне, тому що ну, це було 13 травня, якраз в соту річницю об'явлень фатімських в Фатімі. Ну і недалеко від мого родинного дому. Тобто тут дуже багато наклалось таких різних символів, які ну, безпосередньо якось дають мені такий дуже ясний знак такого проведіння Божого і зв'язаний з тим новим служінням моїм. Ну, напевно, в першу чергу мені треба буде багатьох речей навчитися. І це я вже відчуваю від кількох днів, що моя свідомість ще потребує багато такого якби розпізнання, відкриття. Власне, в цьому і бачу якби своє завдання, свою місію, щоб бути тим знаряддям, допомогою для архієпископа, але теж і бути тим пастором для цього люду Божого, щоб бути власне там, де найбільше потрібне. Моєму серці є зараз найбільше власне такі ці найменші парафії, про них думаю. Навіть теж і цей досвід, який маю, хочу теж перенести власне на ці всі місця, в які буду їздити, відвідувати, щоб ну, показати, що всі різні харизми, які є в церкві, вони є сьогодні таким даром церкви. І думаю, що варто їх просто якби закорінювати в наших парафіях, щоб ці спільноти... Бо я бачу дійсно як парафії наші як така спільнота спільнот. Якщо будуть маленькі спільноти, то я знаю, що парафія буде жити. І це видно, що ці люди, які є в тих спільнотах, вони живуть дійсно і розвиваються. І видно дійсно такий дуже великий прогрес в їхньому житті. І думаю, що ну, це для цієї землі є дійсно дуже великим прикладом і, мабуть, напрямком дальшого життя. Ми дуже тішимося, для того, що наша єпархія є дуже велика і потребує помічників, потребує пастирів, щоб ми добре могли бути присутні в наших парафіях, бути близько наших вірних. Для мене також особисто велика радість, для того, що це є з ордену францисканців. Ми знаємо, що покровителем нашої єпархії є блаженний Яков Стрепа, а також під час комунізму в катедрі отцем пароком завжди був отець Рафал Керніцький, францисканин, який також пізніше був єпископом-мічником. І тепер також буде продовжуватися ця традиція. Також владика через свій харизм буде зміцняти, збагачувати наш дицезіальний духовенство, а також вірних. Разом з єпископом і з біскупом номінатом ми вибрали дату 21 червня в середу о 10 годині в Львівській катедрі.
пожелайцем, и не будь нас на покушенье. 13 травня в Крисовичах на Львівщині апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджероті та архієпископ-митрополит Львівський латинського обряду М'ячеслав Мокшицький звершили коронацію фігури Фатімської Матері Божої коронами, які 3 травня у Ватикані посвятив папа Римський Франциск. Святу Євхаристію очолив апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджероті, а проповідь виголосив львівський митрополит архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Дійшейша урочистость коронаційна є оголошенням правди, яку обвіщив голос мовлячий з неба. Тераз настало збавлення, потенга і królowanie Бога нашого і władza Його помазанця. Nakładając koronę na figurę Matki Bożej, potwierdzamy tę prawdę, dodając w tym znaku nasze przekonanie, że zwycięstwo dokonało się przez wiarę, zaufanie i przyjęcie woli Boga w życiu niewiasty z Nazaretu, Najświętszej Maryi Panny. Bądźże pozdrowione drzewo żywota. Od głodu i wojny wybaw nas. Ave, Ave, Ave Maria. Таким був місяць травень у житті церкви. Редакція програми «Скеля» робить перерву на час літніх канікул. Зустрінемося з вами у вересні. Усі попередні передачі, а також свіжі матеріали шукайте в мережі інтернет. Залишайтеся з Богом. Христос Воскрес! Алілуя!